Спонсор передачі – КНАУФ. Свята промайнули, і тепер саме час повертатися до роботи. Новий сезон майстрів ремонту розпочато. І хоча за вікном мряка і лютий місяць зовсім не радує нас теплими днями, це не заважає нам відчувати внутрішній вогонь ремонтного перетворення. І, як відомо, щоб розпочати щось нове, потрібні професійні ентузіасти. Тож сьогодні ми вітаємо у нашому проєкті дизайнера-дебютанта. Олександр Степура – молодий та амбіційний спеціаліст, який вирішив спробувати підкорити дизайнерський олімп. У нього є потрібні знання, натхнення, проте поки що бракує досвіду. Проте досвід для нашого проєкту – це не головна проблема, адже майстрів ремонту перш за все хвилюють впевненість, креатив та цікаві ідеї. А із цим у нашого дебютанта поки що все гаразд. Доброго ранку. Це передача «Майстри ремонту». Сьогодні ми будемо робити спальну кімнату. Віталій – молодий хлопець, який полюбляє подорожувати та займатися спортом. Він енергійна людина, яка багато працює і, звичайно, хоче мати місце для відпочинку у власній оселі. Нещодавно Віталій придбав квартиру у новобудові, і йому дуже потрібна наша допомога. Доброго ранку, мене звати Віталій. Я звернувся в вашу програму, щоб зробили ремонт мені у спальні. Я б хотів красиву, світлу кімнату з здоровим ліжком білим і красивим шкафом. Я надіюся, що мені ця програма допоможе і у нас все вийде. В нашому приміщенні головною проблемою є колона, яка істотно забирає місце у майбутньої спальні. Проте не сумніваємось, що Олександр вигадає, як перетворити цей недолік на перевагу. Сьогодні у нас на черзі спальня кімната. Наш герой попросив її зробити в світлих, спокійних тонах, в сучасному стилі. І ми будемо втілювати це в життя в нашому проєкті. Наша кімната по площі займає 12 квадратних метрів. Головна проблема нашої кімнати – це виступ, який йде по правій стороні від дверей. І я щось придумаю, що з нею зробити. А поки стартують наші ремонтні роботи, пропонуємо вам подивитися цікавий майстер-клас. На жаль, планування більшості вітчизняних квартир не передбачає створення гарної акустики у наших вітальнях. Втім, кілька ремонтних прийомів змусять вашу акустичну систему звучати, наче у справжньому кінотеатрі, а приміщення при цьому набуде неперевершеного дизайну. Все вишеперечислене нам поможе осуществить подвісний потолок із гіпсокартонних перфорірованих плит КНАУФ Клінео Акустик. Основними свойствами перфорірованих гіпсокартонних плит КНАУФ Клінео Акустик являється шумопоглощення і способність фільтрації воздуха. При цьому монтаж стелі не потребує жодних професійних навичків, хоч і має свої особливості. По-перше, інтервал між профілями у каркасі для такої стелі становить 30 см, а це значно менше, ніж при монтажі звичайного гіпсокартону. Друга умова ефективного функціонування акустичної стелі – заповнення каркасу мінеральною ватою, що створить звукоізолюючий шар між вами та галасливими сусідами. Як бачите, ми заздалегідь подбали і про каркас, і про звукоізоляцію. Тож тепер просто фіксуємо секції стелі за допомогою шурупокруту та саморізів. Плити досить легкі, тож зменшувати крок між саморізами не варто. Оптимальна відстань – 15-20 см. З чотирьох сторон ці плити мають пряму кромку, тому процес заділки швов має свої особливості. Перед заділкою стиків торцы листов клинео акустик нужно отгрунтовать грунтовкой Тиффингрунт. Шпатлевку Унифлот в стыке нужно наносить с помощью монтажного пистолета с полой тубой. Таким чином ми захищаємо металеві частини конструкції від корозії, а всю стелю – від передчасного руйнування. До речі, за умови виконання технології монтажу термін експлуатації такої стелі вимірюється десятиліттями. А для того, щоб цей зручний та довговічний матеріал міг знайти своє місце в будь-якому стилі дизайну, виробник створив 20 різноманітних видів перфорації.
Поверхню плит можна декорувати воднодисперсійними фарбами одразу після висихання шпаклівки. В результаті така система забезпечить не лише зменшення ефекту луни та підвищення чіткості звучання у приміщенні, а й сприятиме здоровому мікроклімату оселі. Перфорована поверхня всотує вологу при її надлишку, а за потреби зволожує сухе повітря. Сучасний європейський стиль – це мікс різних культур, поєднаних в одному інтер'єрі. Французький, середземноморський і навіть елементи скандинавського стилю можуть бути присутніми у такому просторі. Головні правила цього стилю – сучасність, лаконічність, вільний простір та свобода у виборі матеріалів і фактур. Інтер'єр у такому стилі – це справжній карт-бланш для дизайнера, адже він дозволяє проявити бурхливу фантазію та підкреслити індивідуальність господаря. А от яке рішення для сьогоднішнього перетворення обрав наш дизайнер, ми дізнаємось уже зовсім скоро. Прислухаючись до побажань героя, Олександр вирішив у кімнаті використовувати більш стримані тони. Проте стриманість не означає відмову від контрастів. Стіну, біля якої згодом розміститься ліжко, ми зробимо акцентною за допомогою темного, активного кольору. Приміщення в нас невелике, то щоб воно здавалося візуально більшим, нам потрібно вдаватися до дизайнерських хитрощів. Саме тому ми звернулися до перевірених професіоналів з компанії «Мой потолок». Серед великої палітри відтінків дизайнер обрав вишукану світлу глянцеву стелю, що дозволить візуально значно збільшити простір спальні нашого героя. Професійний підхід до справи, власне виробництво і високий рівень відповідальності дозволили цій компанії успішно реалізувати більше 2000 проєктів і заслужити довіру клієнтів по всій Україні. Виконуючи монтажні роботи, їхні майстри уважні до деталей, а сама установка натяжних стель бригадою монтажників триває не більше 4 годин. І саме зараз ми стаємо свідками їхньої бездоганної роботи. Для підлоги я обрав ламінат з фактури дерева світлого кольору. В спальні дерево додає відчуття комфорту та спокою. Дерево, напевно, один з улюбленіших матеріалів у європейському стилі. Цей матеріал додає інтер'єру екологічності та тепла. Саме тому ми звернулися до перевірених партнерів з компанії AGT+. У розмаїтті декорів наш дизайнер обрав світлий декор Dub Boulder з колекції Chrono Original під назвою Supernatural Classic. Це дійсно класичний декор, який чудово імітує фактуру натурального дерева і, крім того, дуже тонко гармонує і підкреслює весь дизайн кімнати. Це практичне покриття невибагливе в догляді, здатне знижувати шум, а його поверхня не тільки стійка до стирання й ударів, а й не вицвітає під впливом світла. Ламінат нескладно укладати завдяки зручній замковій системі One Click to Go. Тобто роботи можна виконати навіть самостійно, використовуючи мінімальний набір інструментів. Велике місце у формуванні образів європейського стилю грає поєднання фактур. Задля виразності образів можна застосовувати, наприклад, прикраси з необробленого дерева, плед з товстої вовни, елементи декору з невідшліфованих металів. Для фону зазвичай застосовують матові рівні поверхні. Слід зазначити ще одну важливу рису такого стилю. Він лаконічний не тільки в деталях, але й в архітектурі, адже переважають у цьому стилі прямі кути, високі стелі, рівні площини та відсутність складних форм. А от чи будуть складні форми присутні у нашому перетворенні, ми побачимо просто зараз. Той виступ, який був проблемою в нашій кімнаті, я вирішив обіграти вмістковою шафою купе.
Як і обіцяв наш дизайнер, проблему кімнати ми перетворили на перевагу. Адже виступ на стіні ми обіграли за допомогою місткої шафи-купе від Колібрі Компані. Ця компанія сміливо береться за проекти будь-якої складності, і наш випадок не є виключенням. Спеціально для нашої кімнати за індивідуальними розмірами від дизайнера вони виконали чудову конструкцію із величезною кількістю поличок, що дозволить зручно та компактно зберігати речі нашого героя. Білий колір шафи прекрасно доповнює ідею усього дизайну, а глянцеві фасади сприяють візуальному збільшенню простору. Дивлячись на цю конструкцію, ми дійсно можемо погодитися з нашими партнерами у тому, що їхні меблі – це справжнє задоволення. Ще одним елементом контрасту є двері з елегантною скляною вставкою. Ще одним акцентом у спальні нашого героя стануть міжкімнатні двері від компанії «Двері Білорусі». Модель «Соня Чорний Ясень» має шикарний вигляд і ефектно виділяється на фоні світлих стін. Ці двері виготовлені з натуральних матеріалів, зрощеного масиву сосни і натурального шпону ясеня. І крім того, вкриті трьома шарами лаку. Саме тому ця модель має стійку геометрію та гарну зносостійкість. Вишуканості моделі додає темне скло «Триплекс» посередині, що перетворює міжкімнатні двері на справжній витвір європейського мистецтва. Прикладом європейського стилю в архітектурі є майже будь-який будинок у нашій місцині. Адже навколо нас переважає саме європейська архітектура за всіма візуальними ознаками. Конструкція будівлі з одного або двох поверхів, мансарда з кімнатами під стелею, наявність балконів, вбудований у будинок гараж, дизайн приміщень. Навіть старовинний національний стиль українських будинків мало чим відрізняється від будинків тієї ж епохи в інших країнах Європи. Наш інтер'єр теж будується за всіма європейськими канонами, і до кінця перетворення залишилося зовсім небагато. Як і просив наш герой, ми розмістимо в спальні велике двоспальне ліжко. І воно буде знаходитися в цьому місці. Напевно, є лише один елемент, без якого не може обійтися жодна спальня. Так, це ліжко. Тож до вибору цього елементу потрібно підходити виважено і уважно. Двоспальне ліжко для нашого героя Олександр знайшов в асортименті меблевої компанії «Злата мебель», яка нещодавно стала самостійно виробляти м'які ліжка. Компанія виробляє меблі тільки з високоякісної сировини, використовуючи передові технології виробництва. Ультрасучасне ліжко «Каліфорнія» має об'ємні повітряні форми, що чудово підкреслюють вишуканість усього інтер'єру. Приємний колір та фактура гарно поєднуються у цій моделі, надаючи їй особливого шарму та стилю. Крім того, ліжко велике та комфортне, і саме цього прагнув наш герой. Вибір матраца – це один з головних аспектів у проєктуванні комфортної спальні. Саме тому наш дизайнер вирушив до одного з магазинів мережі «Територія сну». Серед великого асортименту магазину за допомогою фахівців Олександр обрав ортопедичний матрац українського виробництва «Містраль», рекомендований термін експлуатації якого 10 років. Матрац «Містраль» з двобічною жорсткістю сторін. Чудова знахідка для тих, чиї вимоги до спального місця змінюються в залежності від пори року. М'яка сторона матраца – основа затишного та здорового сну холодними зимовими ночами. А спекотним літом комфортніше засинати на жорсткій стороні матраца. Сьогодні я покажу, як декорувати свічку з підручних засобів. Я, наприклад, взяла штучні квіти, штучне каміння, свічку та вазу. Ви можете брати що завгодно. Ще мені знадобиться пилка, ніж та кусачки. Спочатку ми висипаємо на дно вази штучне каміння. Тепер ми беремо штучні квіти, ріжемо їх та викладаємо на дно вази. Тепер беремо свічку та вирізаємо її до потрібної нам форми.
Тепер беремо ніж та робимо форму. Нам залишилося налити воду у нашу вазу, помістити туди свічку і запалити її. От і все, наш ремонт закінчений. Давайте покличемо гостя. Заходьте. Прошу звернути увагу на комфорт вашої шафи купе. Ми вирішили їх обійти ваш виступ. Снаружі вона виглядить як суцільна шафа-купе, дуже глибока, але тут полички у вас по глибині менші, тут більші. Прошу звернути вашу увагу на ліжко. За рахунок невеликої площі вашої кімнати спальної, ми вирішили трішки менше поставити ліжко. Напроти ліжка у вас висить телевізор. Знаєте, мені дуже подобається. Дизайн необичний, натяжні потолки, колір стіни дуже цікавий. Це ліжко. Після робочого дня так ляжу, подивлюсь телевізор, футболчик. Я б хотів вам подякувати дуже. Мені дуже подобається те, як ви зробили ремонт, так як я хотів. Я дуже радий, що вам сподобалось. Я вам бажаю вдало життя і насолоджуйтесь нашим ремонтом. Дякую. Хай щастить. Ну от і все. Вітаємо нашого дизайнера із чудовим дебютом. Спальня вийшла затишною та комфортною, а герою просто забракло слів, щоб висловити весь захват від його нового інтер'єру. Тож можемо із впевненістю сказати, що те завдання, що нам поставили на початку програми, виконано. І Віталій отримав комфортну та затишну кімнату, у якій йому дійсно буде зручно відпочивати після робочих буднів. Європейське перетворення вдалося, і ми можемо вирушати на наступний об'єкт. На сьогодні все. Зустрінемося наступного тижня. А наступного разу на вас чекають нові сюрпризи та ще одне унікальне перетворення від нашого проєкту. Спонсор передачі – Knauf.